Світ сковороди в українському домі. З нагоди ювілею першого визнаного українського філософа у столиці організували мистецьку акцію. До відкриття готувалися понад рік. Проекти змушені були змінювати через війну. Від чого довелося відмовитися? Що можна побачити на цій виставці? А ще як в разі знеструмлення світло сковороди і далі сяятиме для відвідувачів? Організатори розказали Інні Горіненко. Мудрець, вчитель, поет, чернець без церковного сану, а ще мандрівник і самітник. Цьогоріч відзначаємо 300 років від дня народження першого українського філософа із світовим іменем Григорія Сковороди. Ювілей також несли до календаря пам'ятних дат ЮНЕСКО. З цієї нагоди в українському домі в столиці відкрили виставку «Світ Сковороди». А це, скоріш за все, мистецький проєкт, який дозволяє зануритися у світ сковороди, в тому числі і з інтерактивом, з аудіо. Ми планували набагато більш масштабніші події, в тому числі і сковородинівці, вони сьогодні теж там відбуваються, і в Полтавській області. Але війна скоригувала плани, але змогла вплинути на те, щоб ми змогли відзначити 300-ліття нашого видатного, всесвітньо відомого українського філософа. Навпаки, попри війну, ми повинні були це зробити. Мистецьку акцію на вшанування сковороди в Мінкульті планували з минулого року. За проєктом передбачали виставку цінних артефактів 18 століття. Однак через війну музейники їх евакуювали, а організатори не стали ризикувати і діставати цінні речі зі сховків. Натомість організатори привезли до столиці із Харківщини понівечену скульптуру з музею сковороди після обстрілу росіян. Скульптура має символізувати злочини росіян в Україні, а основну ідею виставки організатори вирішили передавати грою світла. Це перша виставка, яка не боїться блекаутів. Ми хотіли буквально передати і на рівні сенсів цю ідею сковороди, його творчості, як світла 18 століття, так і передати її досить буквально, щоб ця експозиція розкривалася найбільше в часи найбільшої темряви. Світло свободи перемагає темряву, завжди перемагає. Точно так само, як ідеї свободи не були задушені у 18 столітті, вони дійшли до нас в творчості Григорія Сковороди. Точно так само і сьогодні всі спроби задушити світло свободи, до речі, тими самими виконавцями тієї самої Російської імперії, приречені на провал. Під час повітряних атак відвідувачі виставки будуть спускатися до сховища, а у разі знеструмлення екскурсії будуть проводити з ліхтариками. Активності розробляли спеціально і для дітей, та для дорослих. Інна Горіненко, Володимир Сетюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».